Правоохоронці відшукали горе батьків шестимісячної дівчинки, яку минулого тижня п'яний батько загубив на вулиці посеред нічного міста. Тоді врятувати маля допоміг небайдужий водій таксі. Близько четвертої ранку шофер їхав за викликом по проспекту Миру. На розі Васляєва чоловік побачив на тротуарі дитячий візок, із якого було чутно плач малюка. Батьків поблизу не було. Стояла коляска. В колясці знаходився дитинок, плакав. Ну, я свято вірив, що мамаша пішла в банкомат і повернеться, як би. Ну, відвіз людей вже по нужному адресу. Вернувся посмотреть, любопытство все-таки розперло. Ну, посмотрел уже где-то примерно минут 40, ну час где-то пройшло. Ребенок так в коляске находился, ну, уже спав. Про знахідку чоловік негайно повідомив міліцію. Правоохоронці ж доправили немовля до міської дитячої лікарні. Медики оцінили стан дитини як цілком задовільний, проте певні складнощі виникли з годуванням. Проблематично дитину дати бутилочку, бутилки він не сосет. Тобто даємо смесь зі шприца, з ложечки, вона глотає, але сосательного рефлексу з бутилочки іменно нет. Якщо беруть дівчатки на руку, сотрудники, то поворачується і іще грудь. Тобто, скоріше всього, все-таки дитина отримав грудне молоко. Невдовзі правоохоронці відшукали і родичів дитини. З'ясувалося, що ще увечері батьки дівчинки, розпиваючи спиртні напої, посварились, та батько, поклавши її у візок, пішов гуляти. З його слів, він випив ще спиртного, після чого вже не пам'ятав, як загубив доньку. Отець взяв дитину і пішов з ним гуляти. В ході того, як він гуляв з дитином, зі слова отця, звісно, що він в це час розпивав спиртні напитки. Когда отец вместе с ребенком возвращался домой, с его слов он почувствовал удар со стороны, после чего очнулся через длительное время, и в этот момент уже коляски с ребенком рядом с ним не было. Наразі слідчим Миленського райвідділу розпочато кримінальне провадження за злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною. Немовля перебуває в лікарні. Доцільність її повернення батькам буде вирішувати служба у справах дітей адміністрації Ленінського району.